Un pirmais stāsts no pozīcijām Donbasā, Ukrainas austrumos, nepilnus 600 km no šejienes. 10. Kalnu kainieku brigādes 108. Triecienu bataljons cīnās pie pašas frontes līnijas. Mājās brauksim, kad būsim uzvarējuši, saka Ukrainas karavīri. Donbasa klajumi pēc nesenajiem saliem ir sniegoti. Tuvojamies vienam no frontes sektoriem, kur Ukrainas armija turpina cīņu pret iebrucējiem no Krievijas. Te aktīva kara darbība. Jau tuvu frontei un atklātā laukā jābrauc pēc iespējas ātri. Rajona aktīva gan ienaidnieka droni, gan artilērija. Šajās pozīcijās karavīri iesaistīti tiešā cīņās ar pretinieku. Tiekamies ar drona operatoru ar segvārdu Skiba. Būtam zaraz znišķivāt. ЗУшку сіпарську. Ми її знайшли, але не могли нічим знищити. Я Скіба, небо наше, та буду пролітати над ними. Ми зараз просто летимо, в нас вже є ціль, ЗУшка. І просто по дорозі дивимося, щоб ніякі погані люди не підходили до наших позицій. Ось зараз дивіться. П'ять. Але ми їх, мабуть, поки не трогаємо, або трогаємо. Плюс. Може коригувати зараз. Ми зараз швидко втечемо. Стріляють по мені, ублюдки. Ай-яй-яй. Не попали, не вбили. Йдемо на перезарядку. І будемо продовжувати. Skiba stāsta, ka aizvadītā gada laikā neitralizējis to starp ievainojot vismaz 800 iebrucēju karavīru. Неодноразово ми знаходили позиції протитанкових ракетних комплексів їхніх. Птури теж знищували їх просто вогами, гранатами з пташки. Слава Богу, що вони їх не встигали використовувати. Ось бачите, ця зенітна установка, ЗУшка по-простому. Я намагаюся її знищити. Kaut kur netālu regulāri dzirdamas automātu kārtas. Notiek tūcīņas. Neadekvātni ļudi. Jākā par nekšķi maža būt dumka. A to, šo zāras tam strilkotņā, to susīdi naši tam. Nek tam nastupi idūt, to trišiķka tam vīnā. Nes prosto būli momenti, šo pташka, одна pташka zupiņāla kupu nastupiv prosto. Нас на передній позиції лізли там 15-14 чоловік, і я просто їх пташкою зупиняв. Половину 200, половину 300 і все. Тобто піхота навіть бувала така, що в бої не вступала завдяки пташці. Тобто це цим самим і життя збережені наших побратимів, ну і менша кількість окупантів. А так просто по-різному, просто у нас трошки фронт в напрямках так розтягнутий.
Šīs vienības sastāvā karavīrs ar segvārdu Fizruks, jo pirms kara bija fizkultūras skolotājs, bet izlēma ņemt rokās ieroci aizstāvēt dzimteni. Були вагнерівці, тепер Ахмат, мобілізовані були, у них теж різна тактика. Ми їх швиденько це все вивчуємо. Ми за тиждень вже знаємо, хто що по чому і як. У нас є своя тактика, на кожній їхній ми маємо теж, у нас все добре. З цим порядок, командири молоді, молодці. От зараз вони працюють такими невеличкими групами, штурмують по 10-12 чоловік, ходять штурмувати. І постійно, якщо є там ранені чи загиблі у них, на їхнє місце, колова система така, ну, постійно хтось підходить на заміну. Вони є, ми їм всі пропонуємо завжди. Ну, бої відбуваються деколи дуже на відстані такі маленькі, 40 метрів, 35 метрів, то ми з ними перекрикуємося, кажемо, здавайтесь, то є, що здаються, тоді ми їх зразу забираємо і передаємо вже там іншим службам. Дуже багато я особисто вивозив на пікапі полонених. Надаємо допомогу їм. Треба, щоб медики надають допомогу, залежить, що там у них. Ну, контузії теж буває, переохолодження бувають. А тоді вже там служби не знаю, ну це вже не наша робота. Ну, на жаль, вже зараз рік. Ну, ми вже привикли, дуже звикли навіть до цього. Так, хотілося, щоб закінчилось, щоб вже більше не було цього. Ну, рік вже. Трошки важко, вже трошки вимучені, але люди вмотивовані, хлопці молоді, і всі хочемо перемоги. Додому поки що нема чого їхати, бо немає перемоги. Буде перемога, тоді всі залюбки додому. Galvenais – nepadoties, saka vienības karavīri. Uzsverot, ka ar motivāciju turpināt darbu, viss ir kārtībā.